У дитячому садку «Надійка», що в Краматорську, нововведення. З вересня там почне діяти новий проєкт «Індіго Пінго Клаб». Заклад, якому діти поринатимуть в мовне середовище і опановуватимуть англійську мову природнім шляхом. Центр обучения английскому языку Real English, а также детский клуб Indigo в этом году запускает новый проект Indigo Pingu Club. Мы не будем учить детей английскому языку. Английский язык будет для детей естественной средой обитания. Настоящим другом детям станет главный герой программы «Малыш Пингу», и он будет помогать детям выходить из разных ситуаций при помощи английского языка. Indigo Pingo Club – єдиний подібний проект в регіоні. Він радо чекає дітей з 1 року і до 6. Весь наочний матеріал для реалізації цієї програми закуповується в Києві. Це аудіо- і відеодиски, література та багато інших засобів. Pingo Club – це клуб в клубі, в якому в гральній формі завдяки казковому герою діти опановуватимуть іноземну мову. Ця програма побудована повністю на англійській мові і включає в себе інтелектуальний, фізичний, емоційний розвиток та соціально адаптує дитину до дорослого життя. Indigo Pingo Club лише почне свою роботу, натомість дитячий садок «Надійка» працює вже близько 10 років, а разом з дитячим клубом «Indigo» як комплекс – другий рік. Вже є значний результат. Більше 300 дітей знайшли себе завдяки талановитим вихователям і викладачам та сучасним методикам розвитку. Ми – це великий дитячий комплекс, в якому наші діти дуже щасливі, а значить, щасливі їх батьки. В нашому саду працюють педагоги вищої категорії, рівно, як і в клубі «Indigo». А в клубі «Indigo» існує більше 10 студій. Це студія «Поліглот», «Колорит», Бэтмен, арт-студія, студія хореографій і багато-багато інші. Всі вихователі дитячого садку «Надійка» та викладачі клубу «Indigo» – діючі мами, тому методики апробують на своїх дітях, а це гарантує правильний емоційний підхід до дитини, а відтак і високий результат у вихованні та навчанні. Адреса сучасного дитячого комплексу – Краматорськ, вулиця Марата, 5, телефон 095 222 54 11.